ну, за давнім українським звичаєм завжди зустрічають гостей у своїй гостині хлібом і сіллю. Ми вас вітаємо на території Ковлівської об'єднаної територіальної громади. Вітаємо із Днем Чорного моря, із цим гарним таким святом. Дякуємо усім міжнародним товариствам, які започаткували це свято, тому що це дійсно надзвичайне територія, яку ми маємо зберігати усі разом. І дякуємо вашому такому науковому десанту і всім програмам, які співпрацюють із вами, і з нами у цьому екологічному напрямку, у збереженні цієї перлини нашої України. Тому що, ну, це дуже важливо залишити цю гарну місцевість наступним нашим поколінням у такому вигляді, хоча б як вона є зараз. А якщо нам вдасться її покращити, то це буде дуже гарно. Тому вам, да? Чи вам всім, разом ви українці скуштуєте так по дорозі. І хочу, користуючись нагодою такого присутності великої впливових людей, які сьогодні є у нас на теренах Миколаївської області, похвастатися тим, що не тільки ви працюєте в напрямку переробки сміття, а й ми. Ми маємо також гарний проєкт по започаткуванню переробки сміття у селі Луговому, що стосується ближче вже безпосередньо Чорного моря. Маємо надію, що наша співпраця із Южненською міською громадою на наступний рік, тобто з нового року, все-таки втілиться. І ми також будемо працювати у напрямку переробки сміття і започаткуванню взагалі сортування сміття по всій ОТГ. Тому запрошуємо вас, якщо є бажання з нами співпрацювати. Ну, а з вами, Тетяна Олександровна, ми працюємо. Тому тільки наснаги, сили і терпіння у цій нелегкій, але цікавій праці. Ми радіємо від того, знаємо, що вже вам передали собі це звалище, да? Так? Я думаю, що там... Довго ми за нього боролися, вибрали. Ми бачили в пресі, що вам передали, Олег Михайлович, нам передали хліб, щоб ми скуштували в Українці, да? Так, і я вірю, з вірою, надією в те, що саме з Українки почнеться екологізація цієї території, а оскільки до нас приїжджає вся Україна, то екологізація всієї України. Так, ну і ще, якщо можна, декілька слів скажу з приводу того, що дельфіни поки що заходять до нас близько до наших берегів на сьогоднішньої Коблівської ОТГ. Але якщо у нас, де наш еколог в області, якщо у нас надалі будуть стояти і перегружатися судна, то ми, мабуть, що втратимо. Тому це питання треба вирішувати у майбутньому, піднімати це питання і все-таки заставляти їх їхати до пункту перевалочного, як положено, щоб вони... Звісно, але во многом залежить від позиції жителів і від обращений к тим процедурам, які сьогодні внедрені. Сьогодні у нас є оцінка впливу на довкілля. Це чисто європейська процедура, яка, в отличие от предыдущих процедур, она предусматривает очень большое участие общественности в принятии решений, подготовке решений. Поэтому мы рады, что все не равнодушны к этой проблеме, и что только с вашей помощью и с нашими специалистами, которые знают в этой области практически все нюансы, мы сможем сберечь наше море и сберечь территорию для рекреации, для того, чтобы местные жители, гости были всегда рады приезжать к вам и получать удовольствие. Да. И еще одна очень важная тема, используя нагоду уже нашего спілкування, это вылов рыбы. Безпосередньо ставники ставят на пляжах, где дітки оздоровлюються. Тому також от ще одне, окрім письмових наших направлених звернень, що роблю усно, допоможіть нам справитися з цією темою, тому що на протязі багатьох років ми не можемо... Ну, скажімо так, по вилову іменно біоресурсу, я можу сказати, що з 2007 року в Україні пройшло розділення функцій між управлінчими функціями і контрольними в області природоохорони. І створені отдельная державная экологическая инспекция, и раньше был рыбоохранный патруль создан, рыбоинспекция, поэтому это полностью их полномочия по контролю за тем, чтобы все нормы требования были учтены и соблюдались.